Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. ЗСУ продовжують просуватись в Курську. Ціла рота росіян здалась в полон, піднявши білий прапор серед строковиків, як контрактники, спецназівці, прикордонники та інші. Телеграм-канали пишуть, що обмінний фонд уже перевалив за 2500 чоловік, які публікують відповідні кадри. У той же час один із місцевих блогерів та жителів розносить російську владу, тролячи її. Далі мови оригіналу. 9 августа 24 года услышал о статье Марии Захаровой в «Московском комсомольце» и даже просто ушам своим не верю. В это невозможно поверить. Россияне или вообще кто? Запутинцы, блин. Вы представляете, кто вами правит? Безумцы даже. Вот в двух словах. Мария Захарова обратилась к мировому сообществу со словами, что Украина вот такого-то, такого-то, без объявления войны, нарушив мирный договор, напала на Россию. И призывают мировое сообщество осудить это, как бы, ну, это нападение, эту агрессию, и просит сообщество им помочь, России помочь. Представляете, это комментарий, допустим, я почитал. Ну, это вообще нет слов. То есть Россия взмолилась, обратилась это со словами «помогите». Украина такая-сякая, агрессор, нарушила мирный договор. Без объявления войны напала на Россию. Хоть стой, хоть падай. Вы представляете, даже слов нету. Это что за придурки там вами правят, а? За путинцы. Вообще слов нет. Українські військові раптово розпочали наступ на Курську область, заставивши росіян зненацька. Просування триває. Як пише The Guardian, дорога від українського міста Суми до російського кордону коротка. Приблизно за 45 хвилин можна прибути до розгромленого російського прикордонного посту. Територія за його межами більше не контролюється Кремлем. Переправа через Суджу зараз знаходиться приблизно в 8 кілометрах від поточної лінії фронту в Курській області. Цілий тиждень після вторгнення кордон залишається в руках українців. Під час короткого візиту на цю територію журналісти чули тріск артилерії, що відлітала, а не тріс снарядів, що летіли у відповідь. Далі в озброєнні українські військові журналістів не пропустили. За їхніми спинами була територія РФ, яку, як заявило Міністерство закордонних справ, Україна не зацікавлена остаточно окуповувати. Натомість у відомстві заявили, що атака була креативною спробою самозахисту, завдаючи удару там, де росіяни найслабші. Українці перетнули пункт у Суджі в перший день вторгнення. На відео, оприлюднених українськими джерелами, видно, як кілька десятків російських прикордонників здаються, приголомшені несподіваною атакою. Попри серйозні пошкодження з українського боку, більшість руйнувань прикордонного посту було спричинено раніше. Під час війни найпомітнішим доказом вторгнення були старі уламки, зметені вбік, щоб розчистити дорогу. Ось уже 8 днів українська військова техніка, позначена розпізнавальними білими знаками, рухається вперед. Українці джерела стверджують, що Київ залучив до рейду тисячі військових, але що також примітно, це кількість бронетехніки в регіоні набагато більша, ніж в інших точках війни. Хоча цивільні українці з сіл на північ від Сум повідомили про інтенсивні російські планерні бомбардування та обстріли одразу після початку вторгнення вранці 6 серпня, просування було таким швидким, що українці відкинули російські гармати. Відтак, українські території тепер не під ударом. Але в інших місцях, на північ і північний захід від Сум, де лінія фронту залишається кордоном, залишається тривожне відчуття, оскільки військова активність зросла. У прикордонному місті Білопілля залишилась група переважно літніх людей. Вони чекають гуманітарної допомоги від волонтерів і не бажають давати коментарі журналістам. 67-річний Микола Мартиненко дорогою від волонтерського пункту сказав, що зараз спить у сусідньому підвалі. «Так ми живемо», – сказав він, показавши імпровізоване ліжко в затемненому приміщенні з утрамбованим ґрунтом на підлозі. За його словами, російські обстріли поступово посилюються з кінця квітня, частішують з самого початку українського вторгнення. Мартиненко сказав, що немає наміру виїжджати з села, адже на початку війни виїхав з Маріуполя. «Я жив біля Азовсталі», – сказав він, але інші жителі села готувалися виїхати назавжди. У місцевій адміністрації 31-річна Інна розповіла, що ситуація стала нестерпною, описавши регулярні потужні сильні обстріли. «Коли вже близько хапаю дітей і йду в підвал. Стало надто гучно, я боюсь за дітей, їм треба жити нормальним життям», – сказала Інна. У її планах спочатку евакуюватися в Суми, а потім їхати далі. Чоловік не військовий, вона підтримує українське вторгнення. «Добре, що вони туди зайшли. Я більше не можу терпіти ці страждання», – сказала жінка. За словами міського голови Юрія Зарка, який зі своєю невеликою командою працює у підвальному бункері, Білопілля стає безлюдною сірою зоною. Він колись мав надії на розвиток промисловості в Білопіллі, але це було зведено на нівець через повномасштабне вторгнення Росії в лютому 22-го. Тепер він напівсерйозно каже, що найбільшою надією регіону є стати базою НАТО на кордоні. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.